геймери. Прийнято вважати, що це якась ледь не особлива каста людей з особливими потребами. І начебто, аби вони грали в ігри, техніка їм потрібна якась надзвичайна. Сьогодні ми спробуємо довести протилежне. Геймери – звичайні люди. І користуватися геймерською технікою може будь-хто. Доводити тезу будемо на прикладі нової серії навушників від компанії Genius. Почнемо з великих, як кажуть у народі, лопухів. Ні-ні, я про навушники Genius GX Gaming Zabius. Перед вами типово геймерська модель з типовими для цієї категорії гаджетів фічами. Ну от взяти дизайн. Він, як бачите, тут максимально агресивний. І взагалі, що може бути агресивніше, в хорошому розумінні цього слова, за червоно-чорне поєднання кольорів? І як на підтвердження, всередині амбушур та на наголів'ї можна знайти зображення скорпіону. Чи може з цим жити пересічний користувач? Ну, так, вони виглядають стильно. Мають вони і чимало конструктивних особливостей. Їх чаші, за потреби, можна розвернути на 90 градусів. Так буде зручніше класти навушники на стіл, або ж навіть носити їх на шиї. Теж не нашкодить, правда? Є тут і речі, які можуть взагалі трохи шокувати пересічного користувача. Наприклад, тут є мікрофон, і він зйомний. Не хочете спілкуватися, вийняли його та виконали. А от висоту чаш, навпаки, відкоригувати ніяк не вийде. А як же мені підлаштувати їх під свою голівоньку, а не потрібно нічого підлаштовувати. Просто одягаєте їх, а оця м'яка частина голів'я сама приймає розмір вашої голови. І такий простий механізм актуальний для багатьох геймерських моделей. Хоча з конкретно нашими героями є певні нюанси. Вони сідають на макітру доволі тугенько і так, щоб не збрехати, давлять. Тож, якщо ви хороша людина і вас багато, і, зокрема, багато вашої голови, то ми би цю модель вам не радили. Як бачите, поки що ми не знайшли причин, чому ними не може користуватися звичайна людина. До речі, наші Zabius'и мають і парочку своїх унікальних функцій. Наприклад, вони мають вбудовану у чашу підсвітку, яка пульсує червоним кольором, за умови, що ви слухаєте щось із конкретними басами. Ваші співмешканці оцінять. Щоправда, через ці навороти навушники потребують додаткового живлення через USB. Підключити його до смартфону та піти на прогулянку не вийде. А от бачите цей перехідник? Ні, це не звукова карта. Це зручний пульт, на якому бачимо регулювання гучності і ще дещо. На цьому пульті можна знайти спеціальний перемикач для консолей та навіть окреме регулювання гучності для чатування у сервісах Xbox. Втім, як і в ситуації з будь-якими іншими наушниками, для підключення до консолі доведеться поколупатися з дротами та перехідниками. Тут всі вони є в комплекті. Додатковий функціонал, який точно не зашкодить. Втім, все ж є з геймерськими наушниками один нюанс. Вони не підходять для прослуховування музики, адже звук в них розведений каналами, а це не влаштує будь-якого меломана. Але якщо ви час від часу збираєтеся прослуховувати в них фільми, нові відео на каналі Технопарку та, найголовніше, спілкуватися у Скайпі, не забуваємо про мікрофон, вони вам підійдуть. Якість звучання тут на рівні, особливо зважаючи на бюджетний статус наших героїв. Не забувайте і про той факт, що майже будь-які геймерські наушники мають відмінну шумоізоляцію. Ніхто не напрягає вас, нікого не напрягаєте ви. Ще один плюс для будь-якого користувача. Тож, як ви розумієте, нашими героями не вийде користуватися на вулиці. Та й взагалі потрібно щось мобільніше. І це щось у Genius'а також є. Ще одна геймерська, принаймні за паспортом, модель Genius GX Gaming Zabius M. У форматі, як знову ж таки кажуть у народі, затичок. І їй теж є чим вас здивувати. Вона поставляється у спеціальному кейсі, а в комплекті можна знайти карабін для його кріплення. Туристи оцінять. Самі ж наушники виконані в агресивному дизайні, який відкрито відсилає нас до саги Трансформери. Окремо відзначимо пласке виконання шнура. Ви, мабуть, не повірите, але він тепер не буде закручуватися у морські вузли у вас в кишенях. Сама ж конструкція героїв незвично скошена, втім у вухах вони сидять нормально, а на дроті можна знайти мініатюрний пульт із мікрофоном та усього однією кнопкою. Натиснули на останню, вуха, тобто наушники, перетворилися на гарнітуру, а ви відповіли на дзвінок за умови використання їх зі смартфоном. Звук хороший, особливо вони прийдуться до душі любителям потужних басів, а загалом ведуть гармонійне звучання з будь-якими композиціями. Для прослуховування музики будь-яких жанрів з натяжкою підходять. Єдине, але на максимальній гучності спостерігається невеличке шипіння, але ви на тому рівні все одно навряд чи колись щось будете слухати.
Отакою видалася лінійка гаджетів Genius GX Gaming Zabbius. На перший погляд для геймерів, але насправді це просто навушники з багатим додатковим функціоналом, що можна сказати про більшість представників даного підвиду техніки. З ними можна насолоджуватися будь-яким медіаконтентом. І це зовсім не обов'язково повинні бути ігри.